Привіт, колеги, друзі, шанувальники різьблення. Хочу кілька слів задіти таку тему. Цього разу буде така розмова більше про промахи, десь мою помилку. І, можливо, ви з таким стикалися, можливо, ще стикнетеся. От. Не розчаровуйтеся і так далі. Є вихід з ситуації. І зараз я трошечки більш детальніше розкажу, що сталося і як з тим я якби, рішив повестися. От, скажімо, є такі дві накладочки. От, вони от так приблизно мають бути на виробі. То є, бачимо, викреслена арка, і там є такий проміжуток. От. І в тому проміжку має бути різьба. Ось. І що сталося? Ситуація така, що я викреслив, тобто розробив ескіз, ну, малюнок. То ще, до речі, мені хлопці допомогли от вирізати ці деталі. То, от. Але в чому момент? Вирізбив я ці деталі. Верніше, вирізбили хлопці ці деталі. Я почав фарбувати, почав збирати докупи. І замовникам вислав фотографію. На що замовники сказали мені, що нас це не влаштовує, різьби на ескізі було більше. Ну, був попередньо ескіз затверджений, мною намальований ескіз, затвердили, і тобто ми там згодили моменти і пішли в роботу. Тобто я десь не догледів, десь провтикав. Коротше, відхилився від ескіза і зробив такі от різьбочки. Ну, тобто, верніше, проєкт такої різьби, і вирізбили ми цю різьбу. Я успішно пофарбував, вона перший раз зараз пофарбована. Тихо. Покрита одним шаром масловоска. Ось, ще без такого блиску. І на що? Ну що, що з тим робити? Получається, що наново треба робити ескіз, тобто, або ну, щось з тим робити. І якби я якби вже і хотів попрощатися з тими деталюшками, яких і шкода, роботи потрачено, матеріалу. От. І я яким чином поступив? Поступив я ось таким чином. Я от це вже. Цей проєм, оце бачите. Верніше, оцей пройом. Тут є от арка йде. От, а тут от одна половинка і аналогічна друга половинка. Що я роблю? Я беру, ну, ізначально мало бути ось так. Ось так, типу. В тому пройомі. Але там на ескізі. Весь цей пройом заповнений різьбою. Ну і відповідно замовники вимагають виконати свою обіцянку. На що я роблю? Я беру, пробую скомбінувати з того, що є. Я розвертаю цю заготовку, от вона була отак, в цій частині. Я розвертаю її і кладу максимально в якомусь такому положенні, от, щоб можна було скомпонувати щось. І тут вже бачимо, я вже вирізав. Так, а що я вирізав? От що я вирізав. Я вирізав ось це. Ну, вірніше, я вже спочатку взяв, накреслив, намалював. От. І вислав замовникам. Замовникам підійшло такий розвиток подій. Відповідно, буду компонувати. Буду стикувати. Ну, я взяв. Не саму деталь різьблену прикладав, я просто мав шаблончик. Гасенько приклеїв, вже бачимо, відклеїлося. Прикладу кусочок дерев'яшки. Ну, ось таким чином я
вирішив розрулити ситуацію, щоб не позбуватися, бо взагалі таких вироба є дві одиниці, тобто, грубо кажучи, таких детальки різьблених є 4 штуки. Ну, самі розумієте, тут кусок роботи і брати її просто, тобто, позбуватися і щось думати, що з тим робити, відгледати на бік і наново все малювати і різьбити, це якби звичайно вихід, але затратний достатньо. І я пішов шляхом трошечки якби і простішим, але, як на мене, правильним. Тобто, от таку композицію я сформував, додав тут такі листки і тут такий листочок для якогось логічного завершення в кутик. От. От так я розрулив. Ну, мораль, як то кажуть, яка? І в чому я підтвердився? Замовника треба залучати до процесу. Мій промах, мій мінус, те, що я мало залучав замовника до процесу. Тобто, ескіз якби затверджений, але ескіз, самі розумієте, він зроблений в масштабі. І коли ти робиш навіть креслення один до одного, це ще інше. А коли ти вже робиш виріб вживу, там трошечки ще інше враження. Ну, принаймні в мене є трошечки відхилення, ти або в ту сторону, або в ту сторону. Зазвичай стараєшся краще, але не завжди воно так виходить. І залучати замовника до процесу, тобто узгоджувати кожен крок. Тоді буде це я вважаю, буде правильним. Буде тобі як майстру, буде більш зрозуміліше і так далі, впевненіше ти будеш собі працювати. І замовник буде розуміти, що відбувається, якби, і нести якусь загальну відповідальність, бо якби спільне рішення, такий чи такий ескіз там, допустимо, вирішаємо, такий чи такий завиток додаємо, такий чи такий. Ну, от всі такі моменти треба узгоджувати з замовником. От, так що отакий короткий підсумок мій, яким я поділився з вами, і от вважаю, це буде правильно. Можливо, ви уникнете таких моментів незрозумілих, вдасться уникнути вам завдяки цьому відео. От. І тут же бачите, я вже склеїв деталі і буду розмічати, от, вибирати напрямок волокон, розташовувати. Ну, тут цей листочок, це, звичайно, дрібничка. Ну, тут трошечки, щоб воно не ламалося, треба буде проклеювати до площини і різьбити. Так що, друзі, уникайте помилок. Ну, звісно, не помиляється той, хто нічого не робить. Ну, але все ж таки. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки. Якщо є щось додати, чи, можливо, якусь свою ідею, історію, чи ще щось, коментуйте в коментах. Ну, все. Переглядайте мої колишні відео, давніші. Думаю, там знайдете також для себе багато чого цікавого. Ну, на сьогодні все. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте. Ви переглянули відео. Записував я, звичайно, його давніше, в процесі роботи. Переглянули відео, в якому я розказую і показую такий свій промах і як я вирулив ситуацію. Так що, друзі, ну а як я різьбив саму деталь, сам елемент різьблений, покажу в одному з наступних відео. Так що, в той час, поки ви чекаєте, буде ще відео про раму для дзеркала, яку я роблю. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, якщо вас зацікавило. Поставте лайку, вподобайку, якщо вам сподобалося відео. Ну, пишіть коментарі, пишіть свої думки, що ви думаєте по цьому питанні. Можливо, у вас є щось додати, можливо, щось розказати. Все, на сьогодні таке відос. Побачимось.